Героям слава. Пане Олесе, розповідайте, будь ласка, якою нині є оперативна інформація і ситуація в напрямку Сватового Креміна? Так, ми зараз зосередились на Сватівському напрямку. Ситуація стала більш напружена. По наших даних, силам ворога дали завдання контратакувати, атакувати на всіх ділянках, які вони тільки мають. І якщо вони це не роблять, то їх можуть відправити на Бахмут. Ось така є інформація, вона дивно виглядає, але це правда. І на Сватівському напрямку, в районі Новоселівського, були ударні штурмові дії достатньо активні, але вдалося відбити. Спочатку трошки артилерія попрацювала наша і зменшила їхній натиск, а потім вже піхота зробила свою справу. Тому наразі ситуація доволі така складна, але контрольована. Пане Олесе, наскільки, якщо ми можемо порівняти ситуацію, різниця в Бахмуті, бо саме на даному напрямку вже точково вдається нашим бійцям контратакувати, порівняти Луганщину, Донеччину, саме напрямок Сватового Креміна і Бахмутський напрямок. Наскільки зараз ситуація різниця і які є відмінності в поведінці окупантів і загалом в наших діях? Ситуація відрізняється тим, що тут набагато більше лінія фронту. І складно знайти і передбачити, звідки буде наступ, тому що в Бахмуті все дуже концентровано. І навіть якщо казати про наші засоби, які ми використовували в Бахмуті, то це дрони-бомбардувальники, відстань до кілометра і постійний такий карусель вилітів і знищення. То і не треба шукати ворога, він перед тобою постійно. То на Сватівському напрямку це його треба ще знайти. Треба спланувати відстані набагато довше, там до 10 кілометрів, там і навіть більше. Якщо це бомбардування, якщо там розвідка, то десятки кілометрів може бути. Тож там більші масштаби, і розуміємо, що ворог там є, його дуже багато, він з'являється в різних місцях постійно. Ми всі працюємо з різними типами розвідки, для того, щоб зібрати інформацію, перевірити її, зафіксувати переміщення і потім разом з іншими підрозділами спланувати операцію і знищити. Пане Олесе, ви згадали те, що є такі так звані дрони-бомбардувальники, і вчора Велика Британія оголосила про передачу Україні сотні ударних БПЛА, в тому числі ударних дронів, які можуть сягати понад 200 кілометрів. Якщо можна говорити таку інформацію, чи є загалом у нас дрони українського виробництва, які здатні вражати цілі ворожі настільки далеко, саме на нашій території, на тимчасово окупованій території? З дронами такого типу ми не працювали, і у нас не було таких бойових завдань, тому що немає такої техніки, але я впевнений, що вона є у інших підрозділів, і впевнений, що вона є і українське виробництво. Тому що щодня дізнаєшся, що зробили щось нове, щось більш потужне, більш дороговартісне і більш ефективне. Щодня, вчора там 2-3 дзвінки комунікації отримали ще дрон, який вже пішов в роботу, якого раніше навіть я не бачив. Тому це нормально, те, що з'являються нові технології, і я впевнений, що вони дійсно є. Вже використовується і буде використовуватися частіше. Пане Олесе, є думка, що саморобні дрони на фронті виявилися ефективнішими за заводські. І ми чули, що українські воїни та волонтери експериментують з переобладнанням дронів, додаючи деталі навіть роздруковані на 3D-принтерах. Вже не кажучи про те, що цивільні дрони, до них можна підкріплювати боєприпаси і скидати. Чи стикалися ви суто з саморобними дронами? Ось такими, та яка їх ефективність на полі бою загалом? Ми робимо дрони самостійно. Це можна сказати про FPV-дрони в більшій частині. І не тільки. Ми робимо їх з компонентів, які отримали з США, з Канади, з Китаю, через Європу. Щойно я говорив по телефону, наш друг американець зараз стоїть на польсько-українському кордоні з української сторони. Він везе обладнання для того, щоб ми робили дрони, і його українські митники не пускають. Тому що він спонтанно приїхав, там 11 комплектів, він каже, я везу вашим хлопцям 92-го бригаду. Вони, ні, треба декларацію там зробити, документ показує, який.
Це дійсно так треба, але я от можу зараз прямо звернутися через ефір до митників українських. Все, що їде на фронт до нас, пускайте без зайвих бюрократичних процедур. Тому що це не те, що американець, який він мультимільйонером є. Він не їде продавати 11 комплектів там за декілька тисяч доларів на український якийсь там ринок у Олекс або там, не знаю, промова. Це він до нас везе. Тому, будь ласка, всю бюрократію залиште для когось іншого і пропускайте всі технології напряму, дуже швидко на фронт. Тому що від цього залежить і ефективність наших операцій, і взагалі життя наших воїнів. От прямо зараз він на кордоні. Це дійсно дивно, що на українській митниці такі випадки стаються, що перевозять обладнання, дрони, які зараз потрібні для того, щоб наближати нашу перемогу, але не пускають. Певно, там ще є свої правила, але потрібно цю проблему, звісно, вирішувати. Пане Олесе, і ще ми хочемо згадати знову ж таки за випадок взяття окупанта за допомогою квадрокоптера. Це зробила саме ваша 92-га бригада. Згодом полонений окупант поділився, що через великі втрати найманців у ПВК Вагнера стає все менше і менше, а різні завдання частіше доручають регулярним військам. Тобто можемо зараз припустити, що ось на гарматне м'ясо зараз приватні військові компанії Вагнера не йдуть, а вперед йдуть десантно-штурмові російські військові? Ну, я не можу сказати, звідки вони беруть воїнів і які кількості, якої якості. На Бахмуті взагалі не було можливості визначити, хто там. Це просто ворог, і він, його треба знищувати. Там, от їх називали Бахмут м'ясорубка, оце в прямому сенсі м'ясорубка. І те, що ви бачили там на чисельних відео, це вам так і виглядає. Вони лізуть і лізуть, ми їх знищуємо. От наразі на Бахмуті ми своє завдання виконали, зараз ми будемо мати інше завдання, трошки на іншого напрямку. Тож, ну, Бахмут зараз буде змінюватись, тактика дій українських військ, я впевнений. Але те, що там було до цього, то тут дійсно була м'ясорубка. І там немає значення, хто перед тобою. Вагнер, не Вагнер, там ВДВ, або якісь мобілізовані. Він зі зброєю, наскільки він кваліфікований, немає часу було вирішувати. Він є, його треба знищити. Це було зроблено. Пане Олесе, я дякую вам за те, що ви знайшли час поспілкуватися. Я сподіваюся, наші глядачі вірять в те, що ось ця проблема вирішиться на українській митниці. Ми ж, в свою чергу, закликаємо донатити на Збройні Сили України. Ми підкріпимо під цією бесідою реквізити ваші, де ви збираєте на дрони, все те, що вам наразі потрібно на фронті. Олесь Маляревич, молодший сержант роти ударних БПЛА та артилерійської розвідки 92-ї бригади імені Кошового атамана Івана Сірка Збройних Сил України, був з нами на прямому зв'язку. Бережіть себе.